продемонструє. Ну, Стьопа, ми теж вміємо. Там не важно продемонструвати. Ти тут розв'яж тепер. То з мізінцем. А ну ще раз зроби, як ти це робив. А чи мені пальці поляють? Ні, легше починати середньо. Дали на першу фалангу. А так? На першу фалангу. Як на першу? А сюди наверх. Ні, цей палець теж на цей, так. Так сюди, ні. Варенички, прикольно варенички. Ту, а потім. Так у нього бабські руки просто. Я так починав, так? Я так. Це із-за того, що я жестянщик. Так, так. Ей. Зра, як склав утро. Жестянщик. Це нашому бляха. Бадок, бадок. Бадок, бадок. Бадок, бадок. Бадок, бадок.